Вітаю! Сьогоднішній огляд надзвичайних подій розпочну з історії з Нікополя, що на Дніпропетровщині. Там правоохоронці провели цілу спецоперацію, залучили навіть бійців КОРДу. Як все відбувалось, можемо спостерігати в деталях, бо майже у кожного спецпризначенця на шоломі встановлена камера і кожен крок зафіксований на відео. Отже, Нікополь, правоохоронці сидять у засаді в авто і раптом помічають об'єкт свого полювання. Давай, работай! Сзади в салоне чисто. Ось так, як то кажуть, без шуму і пилу спецпризначенці пов'язали небезпечного наркозбувача. В поліції кажуть, вийшли на нього в рамках розслідування кримінального провадження, стежили за цілою бандою наркоторговців і от, схоже, притисли одного із них. Під час обшуку автомобіля затриманого правоохоронці вилучили наркотики, пістолет та майже 100 тисяч гривень. Наразі 39-річного чоловіка затримано. Відомо, що раніше він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за збут та зберігання наркотичних засобів та зброї. Поліцейські пророкують затриманому від 3 до 5 років позбавлення волі. Це, звісно, якщо правоохоронцям вдасться зібрати усі необхідні докази і провести професійне слідство. А ми ж рухаємося далі і говорити буду про крадіїв. Дует крадіїв-гастролерів, до слова, жителів тимчасово окупованих територій Донецької області. Що вигадали ці гаврики? Приїхали на мирну територію України, до Краматорська, за легкими грошима. Правоохоронці вже з'ясували, що чоловіки майже 2 місяці планували злочин та обирали об'єкт. Стежили за квартирами міста, їх власниками і врешті зупинились на найкращому варіанті. Дочекались, поки підуть господарі, вдерлись до чужої оселі, перевернули усе до гори дригом, знайшли солідну суму і разом з золотими прикрасами поклали до своїх валіз, а потім спокійно собі пішли. Крадії навіть не усвідомлювали, що за ними вже стежать поліцейські. Півтора місяці співробітники кримінальної поліції проводили оперативні заходи, аби в подальшому затримати злочинців. На шляху до автомобіля їх затримали поліцейські. Відомо, що затримані брати на мирну територію приїжджали виключно заради наживи. Припускаю, що після крадіжки планували повернутися у так звану республіку. Як їх вистежили правоохоронці, думаю, все просто. Обидва чоловіки неодноразово судимі, мабуть, тому на них і звернули увагу. Певно, що додому вони повернуться не скоро. Фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави на кожного з них у сумі 210 тисяч гривень. Правоохоронці припускають, що крадії могли обчистити далеко не одну квартиру. Відтак перевіряють причетність затриманих до аналогічних злочинів на території Краматорська. Маю ще одну сенсаційну історію про затримання крадія від поліцейських Київщини. Цього разу фігурант лише один. Його упіймали в селищі Княжичі. Ось кадри допиту. Зауважу, виглядає все так, наче затриманий банк обчистив. Правоохоронці засліплюють його ліхтариком і здобувають, дуже дорогоцінну інформацію. Де ви перебували в період з 12 години до 13, 18.01.2020 року? Заходив в магазин «Фора», щоб взяти поїсти. Що було далі? Украв сумку дитячу. А ще книжки з цієї сумки. Молодці правоохоронці, такий злочин розкрили. До слова, момент крадіжки портфелю у міні-маркеті зафіксували і камери спостереження. Відомо, що 10-річний школяр забув біля каси портфель. Ось його помічає чоловік і вирішує забрати собі. Навіщо? І сам згодом зрозуміти не може. Куди ви поділи сумку? Я не пам'ятаю, чесно говорю. Та п'яний був, а той потягнув дурака. Звісно, що був п'яний – це не виправдання, а навпаки – обтяжуюча деталь. А вже ж за крадіжку можна і заграти, загриміти, але будемо реалістами. Саме це – дрібний злочин, ймовірно, чоловік обійдеться штрафом, максимум – громадськими роботами. Що ж до решти моїх сьогоднішніх історій, сподіваюся, що слідство буде професійним і усіх винуватців справедливо покарають. А ще дуже хотілося б, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.